Цілий океан з нечистот утворився у центрі Дніпропетровська. На вулиці Вокзальній 8 ще місяць тому забилася каналізація. Нечистоти залили підвали і увесь двір. Люди вплав вибирались із квартир. Ходили по інстанціях, але марно. Зараз ця зловонна калюжа перетворилась на ковзанку. Втім, краще не стало. Мешканці бояться, що океан фекалій на їх подвір'ї так і не висохне. Убедительно просим, помогите, покажите людям, що твориться у нас в центрі міста. На ковзанку з фекаліями перетворився двір на Вокзальній 8. До холодів тут розливався океан з тим же вмістом. Забита каналізація. В підвалі стоїть вода. Коли було тепло, вода була по всьому двору на метрів 15. Вийти з під'їзду невозможно було. Внучка вийшла в школу. Подклизнулась и прямо в этот фекалий упала. Пришлось мне ребенка отмывать. Вещи все, конечно, вонючие. Я не успела даже их и постирать. Пришлось все выкинуть. Дошкуляє мешканцям и сморит. Чути его на дворе, у подъезде и навіть квартирах. В квартирах запах, во всех квартирах. Невозможно жить. Даже я уже заклеила замочную скважину, потому что идет этот запах. Через постійні підтоплення будинок почав осідати. Стінами пішли тріщини. Подвал залит. Это когда забивается дворовая канализация, вода из этого колодца поступает в подвал, подтапливает здание. Здание уже дало трещину. Але поскаржитись на тріщини і постійні підтоплення – нікому. ЖЕК за дворову каналізацію не відповідає. У водоканалу вона не на балансі. А залізниця, якій належать мережі, давно про них забула. Через таку безхазяйність мешканці місяць ходили по фекаліях, аж доки руку допомоги не простягнув Дніпроводоканал. Каналізацію прочистили, та чи надовго цього вистачить? Відповідати ж бо за неї – нікому. Анастасія Невірна, Гаррі Вагнер. Деталі.